Теракт в Ізраїлі. Палестинець відкрив вогонь на ураження з автомата. Є вбиті та поранені. В районі, де сталася надзвичайна подія, розгорнули антитерористичну операцію. Більше розкаже Антон Годліб. Теракт стався на сумно відомому перехресті Аріель. Це територія палестинської автономії. Напади тут відбуваються регулярно. Палестинець з ножем напав на солдата, поранив його і відібрав зброю. Потім відкрив вогонь по автомобілях, поранивши одну людину. Терорист сів в одну з машин і на іншому перехресті знову відкрив вогонь, поранивши ще одну людину. Потім зник в арабському селищі. Операція із затримання терористів іде в двох місцях в районі Аріеля. Я підтримую солдатів Цахала, Шабак і сили безпеки, які переслідують терористів. Упевнений, що зловмисників схоплять і вони будуть покарані, як і у всіх попередніх випадках. Переслідуючи терориста, армійські підрозділи увійшли на територію селища, де сталася перестрілка. Керівництво Хамас у секторі Газа схвалило проведення теракту. Влада палестинської автономії від коментарів відмовилась. Експерти відзначають, що між Ізраїлем і палестинцями знову зростає напруженість. У нас є також молоді лідери Фатха, які зараз борються за пальму первенства в палестинській автономії. Уже зараз намагаються поділити між собою власть і перейти, обогнати друг друга в там, екстремістських висказуваннях в відношенні государства Ізраїль. І там звучать точно такі ж голоса, які отрицають само существування єврейського государства. Усі дороги, які ведуть до місця події, перекриті. Спецоперація триває. Машини, особливо з арабськими номерами, ретельно перевіряють. В результаті теракту одного ізраїльтянина вбито, іще двох тяжко поранено. Зараз вони знаходяться у лікарнях і за їх життя борються лікарі. До місцевості, де відбувся теракт, перекинуто сили спецназу. В'їзд палестинцям на цю територію тимчасово заборонено. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».